Не беруся говорити про ікону. Ось, що ми робимо сьогодні, Саша? Да, що ми сьогодні робимо? Ну, у нас така гра, можна сказати. Ми беремо всякі популярні фільми, які ми добре знаємо, які ми любимо. Це шедеври. І ви теж. І ви теж любите це шедеври кінематографу. Ну, не всі. Ну, так, да, пішкоданечком. Але ми на них сьогодні подивимося під феміністичним кутом. І, ну, от, так. Про секс і місто можу сказати те, що там зображаються жінки, яким, типу, за 30 вони все ще худі, молоді, доглянуті, і всюди просто ідеальні. І ти думаєш, блін, ну, а чому я такою не можу бути? Ось, і в 20. В 20. Да, і вони, типу, всюди успішні, типу, взагалі, просто все складається ідеально. І вони користуються популярністю у чоловіків, звісно, всі. Ось, і Кері Бредшоу, вона протягом всіх сезонів серіалу і фільму, вона домагається містера Біга, тобто ганяється за ним, і ці стосунки не називаєш ні романтичними, ні взагалі здоровими, ніякими. Просто що це? Що? Я не знаю. Тому рухаємось далі. Сильно нема думок щодо сексу міста. Я знаю, ну єдине, за що теж якби великий плюс сексу міста, це взагалі, що вони зобразили цю жіночу дружбу. Він подається як empowerment, він подається як солідарність, фемський такий погляд. Ну, але знову ж таки, але, для 98-го року. Да. Про блондинку в законі теж хочемо так сказати, по що. Треба робити скидку на то. Красуня. Ні, і ще раз ні. Отут я не буду виправдовувати. Так я теж, ні в якому разі. Це просто позорна пляма в історії кінематографу, я рахую. Гучні слова пішли в нього. Мені там тільки, не знаю, одяг сподобався деколи. Суть в тому, що проституйовані жінки показуються не дуже стереотипно. Тобто, от в тебе є твоє життя, ти виживаєш як можеш, і раптом з'являється заможний чоловік, звичайно. І твоє все життя перевертається. Ти тепер ні в чому собі не відмовляєш. І він нічого від тебе не хоче. І, типу, потім тобі, звичайно, пригадує те, що ти займаєшся секс-роботою. Ось, і ніхто, ну, типу, не бере її, ну, типу, не, як. Ніхто не сприймає її серйозно. І ну, це, в принципі, не романтизація, а просто так показують, що її не сприймають серйозно. В принципі, вода, от мені але не подобається. Але це романтизація проституції, ну, типу. Так, в більшості це є. Воно так і для мене це та сама історія, яка з Титаніком. Типу, мені здається, що на покоління це могло закласти отаку якусь думку про проституцію, як про ну просто поле ромашкове, де от всі ці жінки бігають і мають собі щастя. І що, типу, ти можеш займатися проституцією, і це якби погано, та ти не дуже щаслива, ти не дуже радісна, але в один день то з'явиться твій Річард Гір і забере тебе, і будуть там і самольоти, і вертольоти. Все, що ми казали раніше. Найголовніша проблема, яку я хочу підкреслити, це те, що в цьому фільмі суспільство, якби, суспільна думка, тобі каже про те, що тебе будуть засуджувати. Якщо ти опинилася в проституції, якщо ти займаєшся секс-роботою, тебе будуть засуджувати, а засуджувати кого не будуть? Річарда Гіра. Ну, і тобто, і таких людей, які на нього схожі. Річард Гір, ти взагалі молодець. Там і самоліти, вертольоти, і собі купив. Тобто, ми не будемо засуджувати людей, які користуються цими послугами, які спонсорують насилля щодо жінок. Ми будемо казати whore. Але везуча, везуча. Але везуча. Вічне сяйво чистого розуму. Точно хочеш щось сказати? Я можу дещо сказати. Ну, насправді, у нас не тільки цей фільм, як я пам'ятаю, має бути. Так, ми маємо кілька фільмів з цього розряду. В кількох фільмах зустрічається оцей момент, який можна окреслити як
Manic Pixie Dream Girl. Що це таке? Це коли чоловік бачить в дівчині, жінці не людину, а набір своїх фантазій. Тобто, ну от вона така класна, і вона оце все любить, там ті ж самі хобі, що і я люблю. Як співпало? Вона теж любить пиво. Не така, як всі. Привіт, це Настя з монтажа. Я б також хотіла додати, що концепція «не така, як всі» або «не така, як інші дівчата» є мізогінною по суті своїй, бо зазвичай вона саме й базується на тому, що всі жінки отакі, а ця жінка відрізняється, значить вона краща. Відповідно, ми маємо ситуацію, коли розкриття персонажки відбувається через умовне приниження інших жінок. Да, вона теж любить пиво і теж любить футбол. І, ну, то це я зараз не про фільм, про концепт. А про концепт, да. А в фільмі там просто, ну, дійсно, чувак просто delusional. Він просто в своїх фантазіях, і вона там виникає просто як частина його фантазії. І ось ми про неї нічого не знаємо толком. Ми не знаємо, що вона за людина. Тобто. Так, і до слова, цей блок фільмів, ми просто їх порозрізали на окремо, але вони в нас йшли купи. Запропонувала Саша, і вона в цей блок додала ще 500 днів літа. І я тут не згідна. Це дивлячись, з якої перспективи дивитися. Якщо дивитися з перспективи того чувака, це реально Manic Pixie Dream Girl. Як, ну, те, що я сказала. Бо він бачить те, що хоче бачити. Але якби ми бачили більше перспективу Summer, якби ми більше її чули, ми там чули буквально там деякі фрази, типу, що я насправді не розумію кохання, і мені це не, ну, щось не підходить, да? Типу, це не для мене. От. Якби ми частіше її чули. Але для мене це якраз і фільм про те, що от є цей хлопець, який виріс на там романтичних історіях, і вони у нього сформували оце уявлення про жінку, якусь таку цю ідеальну. І він знаходить, взагалі у нього вся суть його життя, це от він шукає собі таку жінку, він зустрічається з Самер, і він починає бачити тільки те, що він хоче. Але там є ж розумне зерно, що потім в кінці він же ж зрозумів, що він бачив те, що він хотів, що проблема весь цей час була, ну, якби в ньому, що він бачив те, що він хотів, і він абсолютно не звертав увагу не те, що на мінуси Самер, а взагалі на якісь негативні почуття Самер, на якісь такі моменти. Він просто на них не звертав уваги, і, типу, власне, фільм, мені здається, не є класичним таким фільмом з цією Manic Pixie, як там сказала? Dream Girl, та. Тому що він бере це за основу, але показує, що це, типу, повна фігня. От. Тому я дуже люблю це. Шкода, що коли я дивилася його з батьком, він цього не усвідомив. Тобто він в кінці цієї історії він не зробив ніякого висновку про те, що «А, так Самар була насправді людиною, не для нього». Тому що він навпаки шеймив, пам'ятаю. Ну, та, є люди, які зашеймлять Самер за те, що вона, виявляється, не хоче й бути з чуваком, з яким як не хоче так, бути, як, а він такий як хороший. Як же ти не віриш в кохання? Що ж ти так? Чого хочуть жінки? Ой. Тут, мабуть, дуже довго зупинятися. Навіть для якого 2000 року я не буду робити знижки, тому що фільм типу мізогінний, фільм сексистський, весь гумор базується на тому, що чоловік пізнає якесь таїнство, а це таїнство жіночого життя виявляється одним величезним стереотипом. Він намагається в цьому всьому розбиратися шляхом натягування колготок, малювання нігтів. Типу, у нього навіть не доходить думка, що можна на це подивитися якось ширше. Да, він використовує... Крім читання думок. Да, він використовує цю свою нову здатність не як можливість розібратися в собі краще, щось про себе нове дізнатися. Він, звичайно, вже як більшість чоловіків. я не хочу хейтити чоловіків, ладно, це просто вирвалося. Він використовує це для того, щоб звабити жінку, за якою він ганяється. Та просунутись по кар'єрі, коротше. І взагалі оця концепція, яку, мабуть, остаточно затвердив Джон Грей зі своїми чоловіками на Марсі, жінками на Венері, виглядає дивно, бо вона не лише узагальнює бажання, уподобання, почуття, погляди на світ, а й базується на закам'янілих стереотипах і геть вже відбитих поглядах на речі.
О, жінки хочуть, щоб їх не просто намагались затащити у ліжко, а й сприймали за особистостей, дослухалися до їхньої думки. Ого, оце так відкриття. Для того, щоб це зрозуміти, чоловіку точно треба отримати суперсилу читання думок, бо це якась мега унікальна і таємнича риса жіночої душі. Крім того, часто в таких сюжетах між рядків читається думка, що, мовляв, чоловіки – це стала норма, константа. А жінки – це щось від норми відмінне. Те, що без суперсили і цілої полиці псевдопсихологічної літератури і не пізнати. Мабуть, пора вже зрозуміти, що цієї таємничої різниці Марсів та Венер не існує. Риси характеру та поведінка стосуються окремих людей. Досить же робити з цього якийсь неймовірний концепт, який допоможе вам зрозуміти протилежну стать. Звісно, ми знаємо, що існує гендерна соціалізація, через яку у жінках та чоловіках виховують, так би мовити, бажані риси. Але давайте вже ж не плутати Божий дар і яєчню та усвідомлювати різницю між гендерною соціалізацією та сакральною таємницею, що сидить десь на рівні третього ока. Та-та-та. Нехороший. Нехороший. Великий Гетсбі. Великий Гетсбі. Це, по-моєму, з того ж блоку про цю ідеальну дівчину. Зображається таке стереотипне життя білих гетеросексуальних людей, багатих, привілей, не привілей у них. Гетсбі, він йде за своєю надією, за своїм зеленим вогником, і його нічого не зупиняє. Взагалі він не бачить Дейзі такою, якою вона є, не приймає те, що вона любить його і любить іншу людину також. Він такий: «Що? Я розтрощу весь дім». І він іде і розтрощує весь дім. От впадає в люту агресію просто. І потім стається з ним, що стається. Поучив, що хотів. Так, я погоджусь. Я не сильно пам'ятаю там вже тонкощі сюжету насправді, хоча я і читала, і дивилась. Але, типу, у мене великі питання до того, як він взагалі будує свою концепцію кохання і концепцію стосунків. Бо, наскільки пам'ятаю, що він з цією Дейзі, він там її десь бачив 10 років назад, закохався, жив там якесь своє життя. Та, а потім все ж решту свого життя він просто чекав цю Дейзі. Хоча це може бути вже абсолютно інша людина, з іншими поглядами, якимись іншими інтересами, не знаю. Там, з сім'єю, з трьома дітьми, з усім, що тільки може бути, з якоюсь кар'єрою, іншими бажаннями. І ти просто своє життя підставляєш під те, щоб це витрачати його на те, щоб чекати оцю Дейзі, яку ти колись покохав. І то мені здається, що в них там була якась історія, що він ледь не просто один раз її побачив і вже закохався. Угу, да. Ну, і це, типу, таке реалістичне має бути кохання, щоб ми не чули, як там на фоні співають «Лана для Рей». Яка ще, типу, реалістична історія може бути під цю пісню, насправді? Це просто фантазія. «Лана для Рей» – це фантазія. Гордість... Ой, до речі. Можна ще сказати. Мені дуже сподобалася в «Великому Гетсбі» оця фраза, яка прозвучала від Дейзі, про те, що якщо от в мене буде донька, я сподіваюся, вона буде гарненькою дурепою, тому що їй тоді в суспільстві буде легше. І це не зображення проблеми, як на мене. Тобто, що от тобі легше буде пробуватися по життю, якщо ти будеш такою, такою не дуже розумною, але мені дуже здається, красивою. Дуже правильніше було б сказати не те, що вона буде красивою і дурною, а те, що вона буде красивою і буде вміти прикидуватись дурною. От, ну, так. Напевно, так, да. І це запам'яталось дуже. Гордість і упередження. 2005 рік. Так, 2005. Тільки цю версію можна дивитись. Всі інші, будь ласка, не дивіться. Є ще й інші. Є інші, є серіал. Не дивіться більше нічого, тільки версію 2005 року. Що ти хотіла? Мені насправді мало, що я можу сказати. Все, що я пам'ятаю такого прям проблемного по цій історії, це те, що головна героїня, Скарлетт її, здається, звуть, так? Так, як? О, Боже, це унесений вітер. Я перепутала. Блін, ти щось розказуй, я не знаю, я думала, що це унесений вітер. Так, ну, мені сподобалось все. Але як у нас тут, в принципі, все відео побудоване на тому, що типу сподобалося все. Але цей Дарсі, він закохується в неї з першого погляду.
і вона закохується в нього з першого погляду. От. І от все ніби стає ясно. Вони будуть разом. Типу, і от вони все подолають, і типу, хоча там перешкоди і так далі. От, але вони все подолають. Оце кохання з першого погляду. Дуже романтизовано, мені здається, надто романтизовано, тому що я розумію, якщо в нього типаж і в неї типаж, і типу фізичний, і він просто збігся. І він такий, боже, краш. Але ж, ну, романтизувати це настільки, як це романтизується в «Гордості і попередженні», ну, таке собі. Це ще фільм про давніші часи, і наскільки мені так якось здається, це або так і було, або це була якась така концепція ідеального світу, що люди, вони доволі мало могли взагалі спілкуватися, ну, між собою, я маю на увазі протилежної статі. І виходить, що оцей високий ідеал кохання, ну, було комунікації як, нуль. Тато сказав, женись на цій, ти женишся. Ну, це, типу, стандартна ситуація. А ідеалом кохання був якраз той момент, коли там є єдина якась соціальна ситуація, якийсь бал або ще щось, де ти можеш взагалі побачити жінок, якщо ти чоловік, та, і ти там побачиш якусь, і ото саме буде красиво, саме ліпше, і ти в неї закохаєшся. Тому, мені здається, це фантазія про, точніше, відсилка, мабуть, до цієї якоїсь давнішої концепції про таке ідеальне кохання з першого погляду, бо у тебе не було можливості мати щось більше, ніж оцей перший погляд. Ну, ладно, беремо, що є. Да. Мені дуже не сподобалось те, що в цьому фільмі, в принципі, подається як нормальне те, що у жінок має бути все ж таки чоловік. Типу, вони можуть бути успішними, вони можуть бути розумними і так далі, незалежними, самостійними, але в них має бути чоловік, щоб, типу, от життя склалося добре. Якщо цього немає, ну, типу... Не вийде нічого. Непонятно. Диявол носить правду. Да. Диявол носить правду, 2006 рік. Це єдиний варіант цього фільму. Це добре. Я люблю «Диявол носить Прада» за сильних персонажів жіночих, там практично всі дієві персонажі жіночі, вони спілкуються одна з одною, не про чоловіків, все як треба. Але мені не дуже там подобається, що ця жінка, яка є редакторка. Міранда Прислі? Мабуть, ну ти знаєш імена, я не пам'ятаю. Я дуже погано спам'ятаю. Це Меріл Стріп, так? Меріл Стріп. Міранда Прислі. Це головна редакторка, вона якби такою зображується, і вони її називають дияволицею, тому що от вона така, вона бізнес-леді, вона сурова, деспотична, типу, вона все тримає в своїх руках, але типу, якби на її місці був би чоловік, на це б навіть ніхто не звернув увагу, він би просто був бізнесмен. Ви знаєте, про це є пісня у Taylor Swift, називається «The Man». Хто, прошу? «The Man». Подивіться кліп, послухайте пісню, почитайте текст. От реально це... От... Краще й не покажеш. Якби це був чоловік, дійсно, всі б такі, класний керівник, типу, супер. Але все-таки це було перебільшення, те, що вона попросила у цієї, ну, героїні Енгетової. Типу, мені потрібна копія Гаррі Поттера, яка вийшла тільки що зараз, давай сюди, гані. От, ну, це було too much. Типу, якби цей чоловік зробив, і жінка, типу, я б така, ребят, ви що? Ну так, там показує, це теж якби зображення такої корпоративної культури, теж, да, що є в якихось компаніях є норма, що взагалі ти так можеш спілкуватися зі співробітниками. Це не добре ні для кого, але та, ну, все-таки її зображають як дияволицю за те, що вона намагається відповідати цій корпоративній культурі. Угу. Варто, мабуть, ще додати, що керівні посади – це те, що довгий час не було доступно жінкам. І все ще дуже складно жінкам дістається. І жінкам необхідно більше зусиль докладати до того, щоб отримати посаду та втриматися на ній. Тож, коли жінки отримують ці керівні посади, у них постає потреба і відповідати тим нормам, які вже є в корпоративній культурі, і постійно, так би мовити, доводити, що вони гідні керівниці, що всі ці стереотипи про надмірну емоційність та м'якість жінок їх не стосуються. А коли жінки починають грати в цю гру за тими правилами, які створили чоловіки, їх називають дияволицями. Тут може здатися, що мова ж не про якусь класичну чоловічу роботу, типу керівництва заводом з виробництва сталевих труб, а про світ моди, де жінок є багато. Але навіть у цій нібито жіночій сфері на верхівці ієрархії чоловіків більше, ніж можна подумати на перший погляд. Так. Красуня і чудовисько. Ну, що ми тут маємо? Ми маємо проблему, що похищають красуню.
Романтизується. Романтизується. Ну, виходить так, що вона от сидить така незахищена в цьому, де вона сидить. В замку ж ми потім. В замку. Ось. І потім починає закохуватися в чудовисько. Як його звали? Чудовисько, так і звали. Господи, добре. Починає закохуватися в нього. І, можливо, хтось подумає, що, от, що це от, стокгольмський синдром. Ось. А це не так? А це не так. Тому що, насправді, це термін з популярної психології, і зараз психологи кажуть про те, що його як такого не існує. Це можна називати співзалежними стосунками, це можна називати насиллям зі сторони от якого трес чудовиська. От. Але типу, такого синдрому його не існує, він просто типу doesn't make any sense. Немає ніякого сенсу в ньому. От. І тобто до проблем підходять інакше. Навіть якщо його можуть якось діагностувати, це роблять спеціалісти, психотерапевти, там, психіатри. Як і з будь-якої психологічної хвороби, до слова. Ну так, тобто психологічним станом. Не треба навішувати на от, будь-які такі ситуації, які нам кажуться типу, такими стаються. Ну, так, це правда, красуня чудовисько вважається в масовій культурі еталоном стокгольмського синдрому. Да, да. Що от вона закохується в свого мучителя, і це воно. Але ви можете сказати, дівчата, типу, чого ви взагалі розглядаєте красуню чудовисько? Це казка, всі прекрасно знають, що там діснеївські ці всі принцеси, то взагалі не феміністична штука, що казки то й подавно, ви там ще згадаєте, як, не знаю, красна шапочка животи, точніше, в красній шапочці животи спорювали, там взагалі відбувалися дуже страшні речі в оригіналі. Але, типу, мова не про то. Мова про те, що, так, дійсно, це старий твір. Діснеївські принцеси теж дуже старі. Але красуню і чудовисько перезняли буквально недавно. Типу, якого там року? Так, це ремейк. Це ремейк. Доволі новий фільм, в якому знімалася. Вони продовжують доїти цю корову. Вони доїть цю корову, і вони його по суті ніяк не переосмисляють в тій проблемі, яка там є. Тому що, якщо цієї проблеми там не буде, сюжет втратить будь-який сенс. О, у нас останній фільм. І це? Щоденники принцеси. Щоденники принцеси. Що сказати? Я у нас тут принцеса, яка, вона дізнається, що вона принцеса. Вона не зразу це знала. І їй треба вивчити все. Всі манери. Поводитись просто на 10 з 10. І бути просто ідеальною. Звичайно, це дуже важко, і, в принципі, кому це треба. Ми бачимо в результаті, що от з такої конвенційно непривабливої та дівчини раптом стається чудо перевтілення. І вона тепер без окулярів, з прямим волоссям. О, це фікласика, вона роблять якісь ці перевтілення. Вона інша людина взагалі. Вона настільки кардинально змінилась. І, все, ми її не впізнаємо, вона просто... Це взагалі питання до більшості цих фільмів про перевтілення. По-перше, вони підтримують ідею стандарту якогось краси. Так. А по-друге, вони беруть зазвичай вже... конвенційно привабливих людей. Та, просто знімають окуляри, да? Там якісь брекети на вже рівних зубах і оці всі речі. І потім такі, о, дивись, вона стала красивою. Це там, боже, як цей фільм? Це все вона, от ці всі історії, де, дівчину там умовно готують на видання, і от таким дивовижним чином стає красуною. Ну, це фігня повна. Дивовижним чином, насправді, просто там зняли брекети і окуляри, все. Це все, що зробили для б'ютифікації. Ми дуже вам дякуємо за перегляд. Це був останній фільм, який ми хотіли з вами обговорити. Пишіть, до яких фільмів, які ви, можливо, любили раніше у вас зараз з феміністичної оптики або будь-якої іншої, з'явилися питання. Діліться з нами. Дякуємо вам за перегляд. Па-па. Па-па.